Днями увесь світ відзначав день боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя людей несе СНІД. Тому працівники Косівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели захід із студентами Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. А детальніше знає Мирослава Долинчук. Чума 21-го століття. Саме так сьогодні називають СНІД, який в останні десятиліття поширюється зі швидкістю епідемії. До Дня боротьби зі СНІДом Косівський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводить інформаційно-просвітницький тиждень під назвою «Скажемо СНІДу ні». Щороку стало вже традицією відмічати, відзначати такий до дня 1 грудня Дня боротьби зі СНІДом. Ми проводимо постійно якісь акції. Це може або тижневе. Ця проблема болюча, тому що звичайно, що це тепер такий настав час, що, як кажуть, воно чим раз торкається не тільки молоді, але й старші люди, і діти хворіють. Тому вважаємо, що це дійсно потрібно про це нагадувати. Лікар-інфекціоніст кабінету довіри Косівської лікарні Тетяна Левін впевнена, що чим більше молоді розповідати про СНІД, тим більше шансів уберегтися від нього. Багато молоді не знають шляхів інфікування, не знають, як вчинити, де прийти обстежитись, де дізнатися про свій ВІЛ-статус. Тому незалежно від сьогоднішнього дня, тому що це проблема не тільки сьогоднішнього дня, як Всесвітній день вшанування ВІЛ-інфекції СНІДу, це є проблема щоденна і проблема не тільки медицини, а безпосередньо і соціальна проблема, тому що тут зачіпляються такі теми, які повсякденно люди з цим стикаються. Недостатня проінформованість людей про ризики для їх здоров'я та про шляхи передачі ВІЛ-СНІД можуть призвести до трагедії. Розуміє важливість цієї проблеми і сама молодь. Я вважаю, що це дуже важлива тема, адже кожен має бути проінформований і знати, які можуть бути наслідки цієї хвороби, як її заперечити і бути безпеці. Заходи, що проводять в цей день, традиційно відбуваються із червоною стрічкою. Тепер кожен, хто надягає червону стрічку, висловлює свою надію на майбутнє без СНІДу. Мирослава Долинчук, Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал «Раї».